Шита, свобода, здоровий! Олена Мозгалевська працює у обласному дитячому центрі медичної реабілітації. Разом з колегами прийшла на мітинг. Говорить, збираються біля будівлі обласної ради не вперше, адже третій місяць не отримують зарплатні. Загальна сума боргу перед співробітниками – 3,1 мільйона гривень. Нас перевели на 0,66 ставки, які і зараз не виплачують. В наших розрахунках, так сказати, сума стоїть, у кого 1500, у кого 2000. Найбільша сума, яку нам повинні виплатити, це до 3000. Була вже спроба, але вона ні до чого не привела, тому зараз людей зібралося більше, і ми таки хочемо домогтися того, щоб нам відповіли і дали якусь конкретну відповідь. 10 січня 2020 року відбулося злиття двох закладів – обласного дитячого кардіореуматологічного санаторію «Південний» та дитячого туберкульозного санаторію «Дубки». Так виникло комунальне некомерційне підприємство «Обласний дитячий центр медичної реабілітації». 1 квітня людям повідомили – через 3 місяці відбудеться скорочення штату. Без роботи мали лишитися більше 60 людей. Також мали скоротити кількість ліжкомісць – з 400 до 150. Это не секрет, что наша область занимает первое место. Це не таємниця, що наша область посідає перше місце з туберкульозом. І тим більше велика кількість дітей з цим захворюванням. І, звичайно, ми будемо боротися за робочі місця і за те, щоб наші діти були захищені. Поспілкуватися з мітингувальниками вийшов заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов. Пообіцяв розглянути їх вимоги та запросив на засідання бюджетної комісії. Згідно з реформою, тобто з 1 квітня, вони припинили отримувати субвенцію, яка надходила від держави. Тим більше вже йде коронавірус, багатьох дітей відправили додому і підприємства не працювали. Я бачу наступне. Ми маємо допомагати нашим підприємствам і обласним бюджетам, якщо не буде надходити субвенція від держави. Найпростіше рішення – це внутрішній розподіл грошей, які знаходяться в управлінні охорони здоров'я нашому. Якщо у них не виходить, треба виносити питання на сесію. І, я вважаю, депутати підтримують це питання. Разом з мітингувальниками на засідання бюджетної комісії прийшла начальниця відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області Оксана Євченко. У мене питання, чому люди сьогодні вийшли? Я вам розкажу чому. Тому що вони зареєстрували колективний трудовий спір. І коли вони до вас зверталися, і начебто обласна рада зайняла позицію підтримки, що ми будемо вирішувати це питання, значить спір зареєстрований, і люди не хотіли виходити. Після цього 1 червня до голови Національної служби посередництва і примирення і до мене приходить лист від голови обласної ради про те, що спір зареєстрований неправильно і про те, що просимо призупинити реєстрацію колективного трудового спору і хай це питання вирішується з керівником даного підприємства. Ситуацію щодо заборгованості пояснила виконуюча обов'язки заступниці начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Любов Савчук. Оскільки була пандемія і було заборонено перебування у дитячих колективах, навіть до школи діти не ходили, не кажучи про дитячі санаторії. І договір з Національною службою здоров'я заклад, на жаль, не підписав. Грошей на існування у даному випадку не було. У засіданні оголосили перерву. З мітингувальниками поспілкувався голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Результати оголосив виконуючий обов'язки голови постійної комісії обласної ради з питань регіонального розвитку, планування, бюджету, фінансів та інвестицій Олександр Бондар. Ми на перший туди до ваших колег спускалися із очільником Миколаївської ОДА, Стадником Олександром Васильовичем. Він підтвердив, ну я повторюю його слова і підтверджую, що питання фінансування до середи наступного тижня буде вирішене. Олександр Бондар пообіцяв знайти вихід із ситуації щодо скорочень. Говорить, депутати готові створити робочу групу спільно з облдержадміністрацією або скликати позачергову сесію облради. Але на вирішення питання потрібен час. На сьогоднішній день ну, не можемо вам сказати, ні адміністрація, ні я не можу взяти на себе відповідальність. Да, ми хочемо, щоб заклад існував, і я хочу, і він буде існувати. В якому режимі, як він буде фінансуватися, за рахунок яких джерел. Ну, не готові ми це зараз сказати. О 13:40 учасники мітингу розійшлися. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.